Програма «Актуальне інтерв'ю» продовжує ефір телеканалу «Вінниччина». Сьогодні говоримо про економічно-соціальні процеси, які відбуваються в країні та впливають на життя простих громадян. Наш гість – Валерій Коровій, експерт з економічних питань, депутат Вінницької обласної ради, радник Вінницького міського голови. Вітаю. Вітаю. З 12 березня введено карантин по всій території України, зокрема і Вінницькій області. Наскільки це вплине на здоров'я громадян і наскільки це вплине на економічну ситуацію в країні? Ну, я б, власне, я хочу зазначити, що це правильний крок. Чому? Тому що подобається нам, не подобається нам, але практика показує, що це найбільш ефективний крок, пов'язано із дії на випередження, пов'язано із нерозповсюдженням тої чи іншої інфекції. Я хочу вам сказати, що колись 3 роки тому назад, коли я перебував на посаді голови Вінницької обласної державної адміністрації, десь була достатньо подібна ситуація також відносно грипу. І на одній з ранкових нарад директор департаменту охорони здоров'я почав говорити про високі темпи зростання захворюваності, вірусних захворювань. І за їхнім прогнозом ми мали вийти там буквально за 2-3 дні на безперечно перейти оцей епідемпоріг. І ми прийняли рішення по впровадженню безпосередньо карантину в школах. І що ви думаєте, що дуже багато було критики, з Києва там телефонували, що ви там робите і так далі, тому подібне. Але вже буквально через тиждень вся Україна пішла на карантин. І дуже цікаво було те, що коли пройшло 2 тижні по тому, і ми подивилися на динаміку зростання захворюваності, то на фоні інших областей Вінницька область не перейшла той епідемпоріг, який ми очікували за 2-3 дні. Це говорить про те, що все-таки заходи, якщо вони правильно організовані по карантину, вони спрацьовують. І, відповідно, вони мають відповідний ефект. А наскільки це вплине на економіку України або економіку Вінницької області, ну, це залежить відносно тих секторів економіки, які розвиваються. Якщо ви бачите, що, наприклад, є рішення уряду припинити авіасполучення, наприклад, там, з Італією, з іншими країнами, я думаю, що будуть такі рішення, то цілком очевидно, що перевезення пасажирів скоротиться. Так само скоротиться перевезення пасажирів всередині країни. Так? Але говорити про якісь на сьогоднішній день, про якісь широкомасштабні збитки, які понесуть суб'єкти бізнесу по цій причині на теренах Вінницької області, ну, я таких підстав не бачу. Хоча у нас є на сьогоднішній день інші підстави, вся та ситуація, яка відбувається на валютному і фінансових ринках. Чи не вплине карантин на якісь панічні стани громадян? Тому що знаю, що у столиці вже є випадки, коли люди масово скуповують крупи, сіль, якісь продукти першої необхідності для харчування, ті самі медичні маски. Зараз майже неможливо їх придбати в аптеках. Через інтернет – без проблем. Чому ну, тут? Ну, насправді це багато залежить від самих людей. І відповідно тої роботи, які повинні проводити владні інституції на території, пов'язані з роз'ясненням людей. Якихось таких підстав для якихось там таких, якихось, знаєте, грандіозних спекулятивних речей не варто очікувати. Цілком очевидно, щось хтось щось будуть купувати. Цілком очевидно, вибачте, ваші колеги в сфері журналістики це будуть показувати по телебаченні, як там щось скуповують. Це ще буде підігрівати певний інтерес. Але заходи карантину, підкреслюю, вони найбільш ефективні. Але в першу чергу вони націлені на поведінку безпосередньо самих людей і усвідомлення того, що це достатньо серйозна проблематика. Потрібно дотримувати засобів і особистої гігієни, і слідкувати за дітьми, в першу чергу, старатися обмежувати лишній раз, входити в якесь коло, велике коло людей, які незрозуміло, звідки появляються і таке інше.
І будемо розраховувати на те, що до 3 квітня все-таки температурний режим він буде набагато кращий. І наскільки я розумію, що якраз от під впливом температурного режиму це буде достатньо ефективний спосіб для того, щоб локалізувати той процес з точки зору розповсюдження вірусу, який ми чуємо, який розповсюджується в світі. Ще одне питання, яке досить активно досі продовжують обговорювати українці – зміна уряду. Ваші прогнози, вони будуть більш успішно впливати на процеси, які відбуваються в Україні? Буде якась позитивна динаміка? Чи їхні попередники, їх спіткає доля їх попередників? Ну, це достатньо дискусійне питання. Я вам хочу сказати, я негативно відносився до діяльності попереднього уряду, який очолював пан Гончарук. Ну, і, власне, бачимо результати. Питання в тому, що, і знаєте, з якої хвилини? З тої хвилини, як він поїхав на самокаті. Тому що Кабінет міністрів – це не той орган, де публічні якісь кроки такого плану, медійності, вони повинні затьмарювати те, що повинен робити Кабінет міністрів. Насправді була допущена цілий ряд глибинних системних прорахунків, наслідки яких ми зараз будемо відчувати під час от цих непростих подій, які відбуваються на світових фінансових ринках. Я не розумію, як можна було, маючи владні повноваження на рівні Кабінету міністрів, не сісти за один стіл Національному банку, Міністерству фінансів, Міністерству економіки і відпрацювати параметри поведінки на ринку, валютному ринку, для того, щоб, тому що була задекларована інфляція 7%, вона, до речі, затверджена програмою Міжнародного валютного фонду. Тобто, по великому рахунку, Національний банк повинен був генерувати свою і узгоджувати свою політику з Мінекономіки, з Мінфіном. А Мінфін продовжував розміщувати облігації під 15-16% річних. Позбігалися всі спекулянти в СІД. Національний банк, замість того, щоб зменшувати облікову ставку і, відповідно, викуповувати надлишки валюти, давати економіці гривню, він, по суті, відійшов, власне, від цього процесу. До речі, вже в листопаді місяці спостерігалася така тенденція, коли комерційні банки України підняли депозитні ставки і акумулювали гроші, власне, для того, щоб купувати, знову ж таки, державні цінні папери. Фактично, український уряд, уряд Гончарука, він, по суті, за деклараціями, які він стверджував, по суті, він створив базову макроекономічну проблему. Він зупинив економічний розвиток країни в тій частині, що оця неузгоджена політика, яка відбулась, вона нанесла дуже серйозної шкоди експортерам, а в нас країна фактично розвивається за рахунок експортної спроможності. Друге, оці абсолютно неузгодженості дискусії навколо земельних ресурсів або ринку землі спровокував таке, просто відверто хочу вам сказати, таке різке скорочення інвестиційної діяльності в сфері аграрного бізнесу. І оці хаотичні рухи в нас призвели, ми вже бачили, що наприкінці грудня місяці, коли вже уряд заборонив реєструвати, ви вдумаєтесь, фінансові зобов'язання бюджетних установ капітального характеру, це фактично кидав бізнес. І причому це так говорилось в такий спосіб, що от ми оце робимо і все. Тобто постало очевидно те, що коли фактично закривали вже позиціями державних монополій податками і платежами січня, лютого, місяця, грудня, по суті, стало очевидно, що нас очікує дуже непростий початок 2020 року і, власне, те, що ми є. І ми, по суті, свої, оце таких збіг обставин, і коронавірус, і світова фінансова криза, і ситуація зараз на ці останні дні, яка відбувається на ринку, товарних ринках, пов'язаних з нафтою, спровокували, по суті, свої на сьогоднішній нову реальність. Тому що ми це до кінця не усвідомлюємо, але нова реальність полягає в тому, що ми знаходимося в початку світової фінансової кризи.
І от в мене дуже серйозні, мене відчуває таке відчуття, що Україна, попри декларації, вона не готова, власне, до цієї ситуації. Тому я вважаю, що зміна уряду – це правильний крок. Тому що все-таки для бізнесу, для інституцій дуже важливо побачити нове бачення того ситуації. Мені важко зараз говорити, які кроки будуть робити, але, в принципі, знову ж таки, кроки, пов'язані з коронавірусом, вони правильні. Все буде залежати відносно того, які дії буде, які засади політики буде реалізовувати найближчим часом український уряд. Але моє внутрішнє відчуття і за моїм прогнозом, на превеликий жаль, нас чекають дуже непростих 2-3 місяці, тому що ситуація на валютному ринку, вона є дуже непроста. От, за два останні дні Національний банк перший день продав 250 мільйонів, вівторок, вчора продав 350 мільйонів доларів для того, щоб зглажувати ці коливання. Через Сіті-банк, по суті, виходять нерезиденти, які інвестували в українські цінні папери. Впали в ціні так звані допоміжні інструменти, яких називають варанти, які значно впали в ціні. Це говорить про те, що бажаючих купувати державні цінні папери різко зменшилось, іноземних. І тут дуже багато буде залежати від, знову ж таки, такої прагматичної політики, яку буде спільно, який повинен спільно проводити Національний банк з Міністерством фінансів. Якщо ці дії будуть прагматичні і нам вдасться утриматись найближчих тиждень-два, я думаю, що ситуація за певний проміжок часу вона застабілізується. Але так, як було раніше, воно вже не буде. І потрібно буде шукати нові інструменти, нові механізми і нові засоби для того, щоб рухатись вперед. На широкий загал люди, по великому рахунку, вони цього не зовсім так розуміють, але насправді світова економіка починає жити дещо в інших реальностях, і Україна повинна в цій частині знаходити своє місце. А як відчують люди, чи вплине це на них, на звичайних громадян, на пенсіонерів, на заробітні плати, їх підвищення, ось всі ці процеси? Ну, дивіться, знову ж таки, тут багато факторів накладається один до одного, тому що фактично Україна почала входити в кризу з різкого скорочення обсягів доходів бюджету, починаючи з листопада, з грудня місяця. І це без фінансової кризи. От якраз оці недолугі дії уряду в другій половині 2019 року. І вони підсилились тим, тому що, наприклад, на сьогоднішній день є заборгованість по заробітній платі на рівні районних державних адміністрацій. Так, центри зайнятості, істотно зросла кількість людей, які отримали достатньо високі заробітні плати. Якщо подивитись по динаміку з доходів, наприклад, до місцевих бюджетів, наприклад, податку на доходи фізичних осіб, то вони говорять про те, що динаміка зростання доходів різко зменшилася. Тобто вже якісь процеси відбувалися. Але разом з тим ми повинні моделювати ситуацію в інших параметрах. Тому що вчора я зустрічався з одними людьми, і вони тішили, що ціни на нафту падають. І кажуть, от зменшаться ціни на нафтопродукти. Хотів би заспокоїти, тому що насправді якийсь проміжок часу нафтові компанії будуть розпродовувати той бензин або дизельне пальне, яке було закуплено по цінах, які були в два рази вищі. Це раз. А з другої сторони, і будемо треба дивитися на девальвацію гривні. Тобто, наскільки буде іти процес знецінення, а оцей процес різкого знецінення гривні якраз дуже так психологічно тисне на ті компанії, які працюють на світових ринках, особливо в сегменті імпорту. Тому я думаю, що якось там на першому етапі якихось таких коливань не буде. Ну, думаю, що будуть такі, знаєте, спекулятивні речі. Тому
все-таки радив би людям трошки зупинитись і не робити якихось поспішних кроків, тому що треба дивитись, по якому сценарію буде розвиватися подальша дія. Знову ж таки, підкреслюю, дуже буде багато в цій частині залежати прагматичні дії уряду і Національного банку. Це вже не кіно, це реалії виклики. І тепер доля фінансового благополуччя кожного із нас в певній мірі буде залежати від прагматичності цих дій владних інституцій. Тривалий час відбувалось зміцнення гривні, вона нібито в порівнянні з доларом стабілізувалась. Багато говорили про те, що це спекуляція, що це штучне її утримання, що після місцевих виборів гривня знеціниться. Чи справді це так? Чи справді це було штучна стабілізація гривні? І якщо справді вона буде знецінюватись по відношенню до долара, наскільки? Дивіться, я далекий відносно того, щоб давати оцінку штучне. Я можу говорити, власне, про те, що була вкрай неефективно проведена або вибраний напрямок політики, який проводив Національний банк і Мінфін, якраз другу половину року, який притормозив розвиток економіки, ми зараз це всі будемо відчувати. Це пов'язано з тим, що при дефіцитному бюджеті, який був в Україні, український уряд, не домовляючись з Міжнародним валютним фондом, почав розміщувати облігації внутрішньої державної позики під баснословні величини 15-16% річних. Сюди через відповідні фінансові інституції почали входити різноманітні фонди і дуже багато спекулянтів, які продавали долари і купували цінні папери під 15-16% річних. Тобто різко зростала кількість притоку валюти. Зверніть, будь ласка, увагу, що це, в першу чергу, спекулятивний капітал входив сюди. Це не інвестиції в компанії, від створення нових робочих місць і так далі. Національний банк в цій ситуації, він повинен був виходити на міжбанк і, в першу чергу, забирати надлишкову валюту, яка сюди входила. І більше проводити консультації з Міністерством фінансів для того, щоб врегулювати, власне, цей процес. Натомість це не було зроблено. І гривня почала зміцнюватись. Зверніть, будь ласка, увагу, на фоні того, що негативний торгівельний баланс, тобто різниця між тим, що ми купуємо, і тим, що ми продаємо, складала 10 мільярдів доларів. Тобто парадокс, так? Ми там на 10 мільярдів доларів менше продаємо, ніж купуємо товарів, а якщо подивити в укріплення гривні, то ми вирівнюємо платіжний баланс. Тому що входила валюта за рахунок таких спекулятивних речей. Більш того, цей процес дуже боляче вдарив по експортерах. Речі, Вінницька область достатньо серйозно постраждала, тому що у нас економіка, основна і базова величина, зорієнтована на експорт, і це відчувається в різкому скороченні податкових надходжень в бюджет, в тому числі місцеві бюджети і в державні бюджети з Вінницької області. І оця річ виникла. Тепер дійшли до певної межі, економіка зупинилась, почалось таке загострення ситуації на світових фінансових ринках. Відверто хочу сказати, що з понеділка, його називають чорний понеділок, ось буквально на цьому тижні колосальне скорочення безпосередньо фондових індексів, і не тільки по нафті, а й по фондових індексах, наприклад, там Нью-Йоркська фондова біржа. І пішло це скорочення в такій мірі, що воно торкнулося всіх сегментів. І що відбулося? Оці спекулянти, які входили в наші цінні папери, вони почали продавати ці цінні папери, брати гривню і через, знову ж таки, через
валютну біржу, прагнуть вивести вже свої капітали у вигляді доларів або іншої валюти. Тобто пішов величезний попит на валюту. Тобто вони почали виходити на сьогоднішній день з нашого ринку. Це потягне за собою досить серйозну проблематику, тому що окрім обмінного курсу, уряд не зможе тепер запозичувати кошти для покриття дефіциту бюджету, тому що економіка зупинилась. Тому я ще раз хочу сказати, у мене таке внутрішнє відчуття, що хоча там критикують різні, але те, що змінено уряд в цій ситуації, це правильно. Тому що дуже важливо відчути нову реакцію уряду по стабілізації ситуації на ринку. Побачимо перші кроки, які будуть зроблені. Насправді це на більш складний період, принаймні, якщо говорити про фінансові ринки, з березня 2015 року, коли в силу іншого ряду обставин фактично Україна знаходилась на рівні технічного дефолту. Ви згадували про земельну реформу. Раніше ми з вами говорили про те, що ви підтримуєте зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Як ситуація зараз? Чи підтримуєте ви в тому варіанті, який пропонують нині затвердити закон про ринок землі? Чи потрібно все ж таки його змінити для того, щоб справді малі фермерські підприємства чи малі сільськогосподарські підприємства більше розвивалися і саме вони могли купувати землю? Дивіться, по аналогії тої ситуації, яка розвивалась на протязі двох останніх років, ми бачили такі два ціленаправлених процеси. З одного боку, дуже стрімке зростання і ефективності, підвищення ефективності аграрного бізнесу, підвищення конкурентності. А з другої сторони, ми бачили, що на ринку земельних правовідносин, наприклад, почали домінувати такі речі, як називається тіньовий ринок землі. Ну, наприклад, укладання договорів емфітемзису. Договора на 50 років, фактично це замаскована форма купівлі-продажу договорів про розпайованих землях. І цей ринок, по великому рахунку, він крок за кроком набував риси такого спекулятивного характеру. І цілком очевидно поставало питання, що потрібно цей ринок запускати. Я був і є прихильником поступової лібералізації ринку землі. Але я не погоджуюсь із тою формулою, із тими напрямками дії, які впроваджено, які в цьому передбачено законодавстві. В чому це пов'язано? Повинна бути чітко визначеність пріоритет. Я, наприклад, бачу, що базовий пріоритет повинен бути після цієї розмови – це стимулювання розвитку аграрного бізнесу і створення передумов для розвитку сільських територій. Тобто, до речі, наші пропозиції представлені. Ми вважаємо, що потрібно чітко окреслити на першому етапі то коло осіб, які мають право купувати землю і кількісне обмеження. Наприклад, перша категорія – це фізичні особи, які не менше 5 років проживали на відповідній місцевості, в громаді, не менше 5 років проживали, мають право купувати, але не більше 100 гектарів в одні руки, тобто одні фізичні особи. Друга категорія – це ті безпосередньо юридичні особи, орендатори, які на протязі 5 останніх років показали ефективність і успішність в сфері аграрного бізнесу, тобто вони орендували ці земельні ділянки пайовиків, і дати їм можливість купувати цю землю, якщо вони працювали по договорах не менше 5 років. Але не більше в руки, ніж 1000 гектарів в межах однієї громади, яка на сьогоднішній день вони будуть створювати. І третя група – це самі органи місцевого самоврядування, які хочуть викупити певну земельну ділянку для того, щоб її, наприклад, там, змінити цільове призначення, наприклад, побудувати там стадіон. Натомість те, що ми зараз бачимо, ну, відверто хочу сказати, тут пріоритеті зовсім не ця категорія людей. Тут те, що пропонується, пріоритет ставлять тих людей, які мають гроші. От я завжди говорю про те. Ви знаєте, що у нас в країні є достатньо багато людей,
які купують там 20 грам золота, 50 грам золота і десь відкладають, так? А є такі, що кілограм купують. Але давайте будемо говорити відверто, чому вони купують? Вони ж могли, маючи якийсь фінансовий ресурс, вони могли б створити нові робочі місця, відкрити якийсь бізнес. А натомість вони відкладають золото з орієнтацією на те, щоб зберегти вартість, а через там, 5-10 років ця вартість зросте. Так от, по цій аналогії, на сьогоднішній день пропонується проведення земельної реформи. Тобто в епіцентр угла поклали ту людину, яка має кошти. Причому дуже важко зрозуміти, хто це. Тобто, от, якщо ви маєте, або людина має 100 тисяч доларів, достатньо багато, так? От вона може купити по 2 тисячі доларів 50 гектарів і сказати, от це я сьогодні купив, 50 гектарів – це мої. Мені не треба тут займатися аграрним бізнесом. А мій опонент каже, так ми його заставимо податки платити. Каже, слухайте, ви врахуйте, він завтра засінує люцеркою. І ще враховуючи лобістські форми, що скаже, ви мені повинні платити за екологію, бо я тут підвищую родючість цього поля. Розумієте? Тому я абсолютно не сприймаю те, що, власне, пропонується. І вважаю, що це може нанести дуже серйозний такий негативний вплив на розвиток аграрного бізнесу. Як таке, вчора, до речі, був перебував у Піщанці, ми з аграрними компаніями про це говорили. Відверто хочу сказати, ситуація на сьогодні така, що компанії, так, вони будуть сіяти, орати, вирощувати і так далі, але вони на сьогоднішній день всі зупинились. Зупинились з точки зору інвестицій. Як людина, яка все життя, ну, умовно говорячи, працював в такі прикладні економіки і займався інвестиційною діяльністю, я можу сказати, якщо ми хочемо мати прирости або рухатись вперед, ми повинні, наприклад, через рік, через два, ми повинні зрозуміти і подивитись, а що ми сьогодні інвестуємо. Так просто не візьметься нічого. Тому що от там минулому році дуже хвалили Вінницьку область, що вона там по всім параметрам там в лідерах. Але по великому рахунку ця робота, яка робилася 2-3 роки до того, розпочиналась по визначенню пріоритету і пов'язане з залученням інвестицій. На сьогоднішній день інвестиційна діяльність в Вінницькій області різко скорочується. Я говорю про ті інвестиції, які йдуть на поповнення основних фондів компаній, які створюють нові робочі місця. Це говорить про те, що якщо в такому ключі йти зараз, не дати впевненість представників аграрного бізнесу, ми за рік і два можемо мати вкрай негативні ситуації в сфері аграрного бізнесу, в тому числі скорочення робочих місць. Тому, знову ж таки, я переконаний в тому, що бізнесу потрібно давати такі сигнали, які б давали можливість їм розвиватись. Потрібно повернутись предметно до дискусії в питаннях пріоритетів проведення земельної реформи і відійти від тої норми, яка є, і пріоритет поставити вже ті компанії або той малий бізнес, фермерський бізнес, який реально працює на землі і хоче купувати землю не для того, щоб це був просто як капіталовкладення, його на майбутнє якихось там, а для того, щоб розвивати аграрний бізнес. Ще хочеться зачепити тему децентралізації. Сьогодні дуже багато громад, зокрема в Вінницькій області, виходять на мітинги, на протести. Нібито їм не дають добровільно об'єднуватися. Що відбувається? Це якесь недорозуміння, це неосвіченість простих громадян. Чому ось процес децентралізації почав виходити на такий рівень, що люди виходять на протести? Це дуже болюче питання, тому що ми не до кінця розуміємо, що собою являє власне децентралізація як така. У нас тут дуже багато таких місцевих експертів чомусь пов'язують питання децентралізації тільки з добровільним об'єднанням громад. Я завжди говорив про те, що добровільне об'єднання громад – це лише інструмент для того, хто хоче ним користуватися. Про те, що бюджет, взагалі децентралізація базується на трьох китах: бюджетна децентралізація, адміністративна децентралізація і так зване добровільне об'єднання громад. Тобто, якщо на першому етапі зіграло бюджетна децентралізація, бігли за грошима,
Потім пішов другий етап адміністративної децентралізації, коли почали, окрім грошей, ще питати і передавати велику частину повноважень, тоді зменшилось. Але значна частина тих, які просто сиділи, їм нічого не було потрібно, і вони дійшли до певної межі. На сьогоднішній день у нас склалася така абсолютно парадоксальна ситуація. Вибачте за слово таке абракадабра, да, так, наприклад. В Іллінецькому районі є дві громади, які майже вже 90% об'єднаних громад. В Немировському районі 5 громад, де 80% території. А є такі, наприклад, райони, як там Крижопільський або Піщанський, то чи Муровано-Королевецький, чи Могилюпо, де взагалі ніяких громад немає. І, по суті, свої втрачена система управління. Тобто до якоїсь межі воно йде як інерції. Але після першої межі ця система вступає в протиріччя одне в одне. Тому цілком очевидно, що нам потрібно прийняти загально прийняту систему адміністративно-територіального устрою. І, власне, про це говориться. Я хочу сказати, що ми говорили про попередній уряд. Я от як людина, яка тривалий час працювала в органах державної виконавчої влади, я можу сказати, що я ж таких говорунів, я їх з точки зору уряду, їх не чув. Тому що вони мали завершити було реформу адміністративно-територіальну ще в вересні місяці. Потім вони її перенесли на листопад, потім вони її перенесли на лютий. Зараз говорять в березні, а зараз парадокс ситуації полягає в тому, що вже 25 жовтня мають бути вибори, тому що це передбачено Конституцією. І в мене є сумнів, що вони будуть вибирати взагалі. Так? Тому чим більше вони будуть тягнути, тим більше будуть спекуляції навколо цих тем. Я хочу чесно, відверто сказати, що це дуже непростий процес. Можна взяти там 10 людей, вони будуть по-різному дивитись на той чи інший процес. А якщо це ще буде підіграватись фінансовими ресурсами якихось керівників сільськогосподарських підприємств, які там зацікавлені, щоб тут була центр громади, бо тут в них є депутати, і вони будуть впливати на повноваження, ну це шлях в нікуди. Тому реформу треба робити достатньо швидко. Потрібно закачувати, брати на себе відповідальність. Так, получати там по голові, шишки набивати, це так. Слухайте, ну люди приходять в владу для того, щоб приймати рішення, а не займатися піар-кампаніями і хлопати собі, і там, і аплодувати, і тішитись відносно того, що ти живеш в славі. А насправді влада – це дуже велика відповідальність. Це відчуття того, що тебе, можливо, не розуміють, але ти повинен нести свій хрест. Тому я переконаний в тому, що адміністративно-територіальну реформу потрібно проводити якнайшвидше, потрібно визначити її як пріоритетною і все зробити, власне, для того, щоб завершити цей процес, принаймні, до вересня місяця для того, щоб вже вибори, які мають бути органів місцевого самоврядування 25 жовтня, вони якісь в системі визначеності проходили. Якщо цього не буде, на превеликий жаль, ми можемо війти в чергову хвилю якихось хаотичних рухів, де одні говорять, що районів не буде, а з іншої сторони будуть вибирати районну раду. Розумієте, чи ні? Непонятно там на рівні там, з головами районних адміністрацій. Казали, що їх не повинно бути, але когось там щось будуть призначати. І насправді це буде вкрай негативно впливати на фактично реальний рівень життя, реальні процеси, пов'язані з розвитком регіону. На завершення, що стосується виборів, ваші прогнози, наскільки вони будуть запеклими на місцях і все ж таки будуть нові обличчя, чи люди нададуть перевагу вже тим людям, яких знають, як вони працюють і надалі будуть з ними працювати? І це, насправді перед Новим роком Верховна Рада прийняла новий виборчий кодекс. І він накладає дуже свої відбитки, тому це буде залежати відносно якого рівня виборів будуть. Якщо ми, наприклад, говоримо про обласну раду, а це має дуже важливе значення, тому що воно і концепція реформи, обласні адміністрації будуть ліквідовані,
а обласна рада буде вибирати обласний виконавчий комітет, будуть формувати департаменти. Це абсолютно інший рівень політичної відповідальності тих гравців, які прийдуть в обласну раду. Але цей виборчий кодекс передбачає певні обмеження. Наприклад, партії повинні пройти по партійних списках, в відкритих партійних списках. Там буде створено від 8 до 10 округів. Але таке застереження. Партія повинна набрати більше 5% і заплатити в кожній області та партія, яка приймає участь, не багато, не мало, 2 мільйони 300 тисяч гривень в цей виборчий процес. І це зразу наклало певні свої відбитки, тому що партії, які тільки починають свою діяльність або коливаються в межах там 5%, вони почали собі задавати питання: слухай, а якщо я не пройду, мені цих 2 мільйони 300 не повернуть. І відверто хочу сказати, такі цікаві процеси відбуваються, тому що за висновками експертів, приймати участь, якщо раніше там до 20 партій приймали участь, то якщо така буде норма діяти, то за висновками експертів ми будуть приймати участь від 5 до 7 партій, наприклад, до обласної ради. Це перше. Друге, якщо виходити із позиції того, що якщо гіпотетично якась партія, наприклад, набере до обласної ради 35%, буде там одна з найкращих, то вона проведе до обласної ради порядка 33-34 депутата, а 84 депутатів в обласній раді. Тобто монобільшості не буде. І тут це дуже серйозна проблематика, тому що в будь-якому випадку потрібно приходити в сесійну залу прагматичним людям і, власне, про щось домовлятися. Я можу вам сказати, що я зараз веду консультації з основними такими політичними гравцями на теренах Вінницької області. І я бачу в їх, знову ж таки, в цьому спілкуванні розуміння цієї ситуації. Тому в мене такий обережний все ж таки є оптимізм, що все-таки так, це політична боротьба, це любі вибори. Але ці вибори не будуть проходити в такому, знаєте, ключі такого, знаєте, такого ворожого налаштування один проти одного. Тобто боротьба буде. Чому? Тому що кожен гравець, який буде приймати участь у виборчій кампанії, принаймні до обласної ради, він буде розуміти, що йому треба прийти в сесійну залу і сідати і знаходити власне компромісні рішення, пов'язані з тими програмами, цілями, які були. Те, що стосується в місті Вінниці, мені важко сказати, тому що там теж буде партійна ситуація, але думаю, там в силу цілого ряду обставин, які ми зараз так відслідковую, там буде досить така жорстка політична боротьба, якщо мова йде про навіть не стільки політична боротьба, як окремими представниками тих чи інших політичних сил, які там будуть. А те, що стосується виборів об'єднаних громад, це традиційно таки, вони там досить жарко проходять. Зараз навчилися наймати відповідних політтехнологічні компанії, які там націлять одне до одного. Думаю, що це буде залежати від конкретної території. Але проведення адміністративно-територіальної реформи, яка надає дуже великі повноваження органу місцевого самоврядування, вона об'єктивно буде стимулювати, що до органів місцевого самоврядування будуть приходити достатньо молоді, але разом з тим професійні люди, тому що, по суті своїй, буде менше орієнтації на якісь партійні там бренди, тому що це, по суті своїй, доля тої громади на найближчих 5 років. Ми поживемо, побачимо. Будемо сподіватися, що усі політичні і економічні процеси, які відбуваються в країні, будуть лише на благо простих громадян. Дякую, що завітали до нашої студії, а нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».